створено моніторинг сімейними лікарями за кожним випадком. Вони знаходяться в самоізоляції або ізольовані в зв'язку зі станом їх здоров'я. Ми продовжуємо проводити ПЦР-дослідження тих контактних осіб, які є в місті Першотравенськ. Ця робота буде подовжена. Ми спланували сьогодні знайти нульового пострадалого, який був джерелом збудника інфекції в місті Першотравенськ. У Першотравенську сьогодні пройшла нарада за участі надзвичайників, медиків, поліції та обласної влади. На ній узгодили найближчі дії, щоб зупинити поширення коронавірусної інфекції. Ми убедились в тому, що в лікарні, яка сьогодні вона вже визначена як опорна і вона готова до прийому пацієнтів, медперсонал обеспечен сьогодні, ми в тому числі привезли частину цього, обеспечен захисними засобами, засобами індивідуальної захисти, поліція теж. І ми совместно з службою МЧС і поліції обеспечили те, щоб карантинні мероприятия проводились пости на в'їздах і виїздах в населений пункт. Керівник релігійної організації «Нове покоління» Вадим Савін говорить, що прихожан утискають на роботі та в соціальних мережах. Хоча з початку карантину, за словами керівника, організація дотримувалася усіх правил і не проводила службі зібрань, а прихожани-іноземці підписали документи і відправилися на самоізоляцію. Есть заводы на территории города, и всех прихожан, которые находятся в церкви, их отправили в отпуск. Сказали, что вы не работаете пока что, вот будьте там дома. Ну и в социальных сетях, конечно же, не без огня, поэтому даже в Facebook, если вы знаете, создали страницу против нового поколения, так и называется. И там они комментируют, там где-то около 1000 подписчиков этой страницы, где они решают, что с нами делать, спалить или выгнать из города. На 61-річного чоловіка, який у Фейсбуці оприлюднив список контактних осіб, у поліції відкрили кримінальне провадження за порушення недоторканності приватного життя. За розголошення конфіденційної інформації йому загрожує від штрафу до 3 років обмеження волі. Зараз рятувальники дезінфікують головні дороги Першотравенська та під'їзди будинків. Були оброблені під'їзди житлових будинків, дитячі майданчики, територія міського ринку, автовокзал та інші соціально важливі об'єкти. Загалом ми викрили 3 тонни гіпохлориду натрію, ми зготували розчин. Це, зараз посчитаю, 4, ну, близько 30 тонн рідини. За словами головного лікаря лікарні Мечникова Сергія Риженка, обласна лікарня за необхідності готова прийняти хворих з ускладненнями. І ми все зробимо для того, щоб вилічити своєчасно всіх тих, хто попав в біду. Если будет такая необходимость, приказом руководителя здравоохранения области, они будут госпитализированы в больницу Мечникова, и мы окажем помощь каждому человеку, который сегодня нуждается. Андрій Космічний, Максим Незрячий. Новини на Суспільному. Дніпро.